Алессандро Сафіна потішив українських шанувальників якісної класичної музики. Відомий італійський тенор уже втретє приїхав до Києва із великим сольним концертом. Проте цього разу співак не забув і про решту країн і вирушив у справжнє турне. Протягом кількох днів виконавець відвідає ще 5 міст – Донецьк, Львів, Харків, Дніпропетровськ та Одесу. Тепер його сміливий підхід до класики зможуть почути всі охочі. Сафіна давно відомий експериментами з поп-обробками відомих творів, що, на його думку, робить їх ближчими до слухачів. Також тенор є шанувальником таких рокерів, як U2, Clash, Depeche Mode та Genesis. Столиця зустріла і провела Алессандро повним залом і бурхливими оплесками.